Бременські музиканти, скорочено. Один мірошник тримав осла. Цей осел був розумним і сильним. Багато років він виконував на млині різну важку роботу і був незамінним помічником своєму господареві. А коли осел став старим і вже не міг працювати, мирошник вигнав його. Ослу нічого не залишалося, як відправитися в Бремен. У місті він збирався стати вуличним артистом. По дорозі в Бремен ослу зустрілася собака. Пробігши чималий шлях, вона без сил впала у дороги. Собака розповіла ослу, що стала вона господареві непотрібна, тому що постаріла і вже не може ганяти для нього дичину. Їй довелося втекти, адже мисливець надумав убити собаку. Осел запропонував собаці йти з ним в Бремен. Голос у неї гучний, придатний для співу. До того ж, собака може грати на барабані, а осел на гітарі. На тому і порішили. Ось ідуть вони, співають кожен по своєму Раптом дивляться, сидить при дорозі кіт. Сумний, сумний. Новоспечені друзі стали розпитувати кота, чому він такий нещасний. Виявилося, що він своїй господині став тягарем тому, що постарів і перестав ловити мишей. Взяли і кота в трупу. Наступним попутником осла, собаки і кота, став півень, який втік від господарів, які збиралися зварити з нього юшку. Так шли вони весь день, втомилися, зголодніли і стали замислюватися про ночівлю. Злетівши на дерево, півник побачив вогник, який світився неподалік. Друзі підійшли ближче. На галявинці виявився будинок зі світловим віконцем. Осел, заглянувши у вікно, побачив бенкетників-розбійників, і наші мандрівники зібралися вигнати їх з будиночка. І придумали бродячі музиканти план. Осен навалився на підвоконня, собака сіла на осла, кіт на собаку, а на верху піраміди виявився півник. Потім осел почав кричати: Собака гавкати, кіт нявкати, півень кукурікати. І з цими криками друзі влізли у вікно будинку, а злякані розбійники страху поутікали. Більше вони в цих краях не з'являлися, а у осла, собаки, кота і півня з'явився свій будинок. А головне, вони знайшли вірних надійних друзів.